Віталік, я все одно не скажу. Зайду чуть пізніше, окей. Заходи. Сонечко таке яскраве, як і ти. Дякую. О, а ти переписався, да? Ти ж не так був писан. Мир for Ukraine. Чоловік де висить? Господи, блядь. 27, буде 28. Бачиш, яка я уважна. Не всі їх замічаю. Я ж тобі кажу. Я тобі не скажу. О! Привіт. Я тобі нічого не скажу, чи ти не чуєш? Будеш далі писати, то я буду морозити тебе. Опа! Привіт, Лука, як твої справи? Як ти, що ти? Що там з поклейкою обоїв? Ще ніхто нічого не клеїв. Ще треба гроші насобирати на обої. Ви бачили, по чому ще стоїть рулон обоїв? Метровка, 1000-1200, блядь, рулон. Я впала в осадок. Молодо на свої руки виглядаєш. Привіт, красота, привіт, як твої справолі? Чому не допомагає кохати дитину? Блядь. Злачаємо тебе гроші. Героям слава. Лука, як твої справи? Розповідай, давно до мене не заходив. Нічого собі. На повишення я пішов, чи що? Та-дам! Так, надо це діло прилить. Так для чого тобі гроші? Для ремонту. Привіт. Чи ви вже вчора прилили? Чи ви, типа, не п'єте там? Я з Київської області. Що будеш ремонтувати? Просто обої хочу переклеїти в кімнаті одній. І не було в мені боляче, закрає обличчя долонями. Мені байдуже. Ой-ой-ой. Дякую за підписочку дуже. Якби ти, я б не вірив в любов. Лука, де ти? Гарнюня, дякую. Дякую за підписку. Що? Кажу, ти що, прилив чи ні? Чи ви не п'єте, не вживаєте? Дякую за вподобаєчки. Ну, ладно, ти не п'єш, а Могар вже виставив. Ні, о, правильно, нема чого. Таке звання дали. Доброго дня, прекрасна богиня. Доброго дня і вам. Нема як. Адамович, дякую за підписочку. Які плани в кого на сьогодні? Ой, божечко.
знаю, чогось так. Привіт. Дякую за троянду. Скучно щось в ефірі. Якісь такі всі мовчазні. Плани зломані, в нас дощ. У нас вчора був пів на третю ночі, обратно злило. Вже думала, що сьогодні така буде дерьмова погода, бо мені так і везе. Тільки я на роботу так і... Але ні, в нас сонечко, але дуже холодний вітер. З Київської області, а ти? Привіт, все добре. Твої як? В столиці сьогодні гарно. Харківська на правлінні. Йо-йо-йо. Що у вас по настрою?